Друзі, всім доброго дня. У нас на огляді Kubota GT23 з останнього приходу. Дуже класний трактор, в дуже хорошому стані. Серія GT. Показує лакофарбове покриття. Не обдертий, не облізлий. По резині стану. Ось передня. Працює чудесно, тихенько. Без підтікань. Задня резина в чудовому стані. З хорошим протектором. Без порізів і потріскань. Трактор у нас прийшов з ґрунтофрезою. Фреза 1,50 м. Стан ножів. Рідні ножі. І ще є запас походячи. Значить, по трактору передня у нас резина його заводська Bridgestone. Задня теж Bridgestone 9,5 на 24. Трактор у нас на полуавтоматі. Є ряд понижені, повишені, середні. Далі є вал відворопотужності реверсивний. Самі скорості це рычажок 3 швидкості 540, 750, 1000. І ті всі швидкості є і назад. Включання-виключання переднього моста, блокування задніх коліс. Дуже хороший стан. Напрацювання у нас 1021 мотогодина. Але я всім рекомендую дивитися не на мотогодини, а на стан трактора. Руль по висоті. Цим рычажком ручний газ. Далі. Сама навіска, глибина навіски. Система управління працює. Зараз покажемо. Бачите? Нахилили. Ставимо в автоматичний горизонт. І фреза. Ну, зараз ще раз покажемо. Так. Поставили. Нажимаємо на автоматичний горизонт. І фреза автоматично стає. Класний трактор. Зараз ми проїдемося. Так, включаємо ряд, беремо другу, середній ряд, беремо третю передачку і поїхали. Стан панелі. Панель ми не натирали, яка є в хорошому стані. Немає сильних якихось царапин на капоті, як деколи буває. Хороший приємний звук мотора. Мотор у нас на 23 кінських сили. Трьохциліндровий. Є функція АД. Подивіться, який виворот руля у трактора. Зараз ми покажемо. Дивіться. На місці. Так. Саме головне – вартість. Я думаю, для вас вартість даного трактора 7700 доларів. Кого цікавить, телефонуйте Мінягро Мукачево.